Теракт у Харкові у місті на Салтівці вибухнув мікроавтобус командира міліційного батальйону «Слобожанщина». У машині перебували комбат Андрій Янголенко і його дружина. На щастя, вони живі. Однак важке поранення у дружини, її прооперували. Під час огляду місця пригоди неподалік автомобіля слідчі знайшли ще одну міну. Правоохоронці розглядають кілька версій підриву, але основна – теракт. Чому, знає Світлана Фучун. Купа металу – все, що залишилося від мікроавтобуса Volkswagen, що належав комбату Слобожанщини. Машина вибухнула під час руху, як тільки від'їхала від парковки. За цим стоять люди, які хочуть посіяти паніку, дестабілізувати ситуацію в нашому місті. Ну, ми цього не допустимо. Пусть вони не тішать себе надіждами, що у них все вийде. Вибухом комбату Андрію Янголенко поранило руку, а його дружині осколками посікло спину. Жінку доправили до лікарні і прооперували. Вона у шоковому стані. Проте лікарі кажуть, життю потерпілих нічого не загрожує. А на місці пригоди вибухотехніки знайшли ще одну нерозірвану міну. Такий сильний взрив був, що у людей вікна повилітали у Познанській 4, у цьому будинку. І навіть першого по п'ятий теж людей... Правоохоронці евакуювали всіх людей у радіусі кількасот метрів і на місці розмінували вибуховий пристрій. За попередніми висновками силовиків, аналогічні вибухові пристрої терористи вже не вперше застосовують для скоєння терактів у Харкові. Там магнітна міна, та, яка взривається зверху, прикріпляється магнітом і взривається. Там у нього кілька методів детонації. На час, на рухання механічне, під днищем. Ну, експерти дадуть точну оцінку, де вона була. Вторая така не взорвавшаяся міна, взривом її, видно, сорвала, вона лежить возле машини, зараз взрывотехніки її займаються. Слідчі розглядають кілька версій підриву автомобіля. Основна – замах на життя командира спецпідрозділу міліції, який боровся з незаконними збройними формуваннями в Донецькій та Луганській областях. СПМи вже використовувалися у Харкові під час інших терористичних актів. Де саме, я, на жаль, не можу сказати, тому що ще триває слідство, це таємниця. Прокуратура кваліфікувала злочин як замах на життя працівника правоохоронного органу. Костянтин Павлов, Світлана Фичун, Микола Щиров, Харків, Спецкор 2+2.